Зараз буде дуже цікава тема, власне, в якій ми розберемося із Марією Панчук, з керівницею відділу абонентського обслуговування адвокатського об'єднання «Головак і партнери», юристка. І саме ми поговоримо про те, що мають знати батьки, якщо їхні діти хочуть влаштуватися на підзаробіток. Саме неповнолітні, так, діти. І кажу добрий ранок ще раз. От з якого віку загалом допускаються так підлітки, які можуть піти підзаробити? Згідно Кодексу законів про працю, стаття 188, передбачено, що працевлаштування неповнолітніх осіб допускається з 16 до 18 років. Проте в окремих випадках за згодою одного із батьків або особи, яка заміняє одного із батьків, може бути дозволено працевлаштування з 15 років. І ще одне, в окремих випадках для залучення до трудової діяльності неповнолітніх може бути дозволено працевлаштування з 14 років, але тільки на легку роботу, яка не зашкодить здоров'ю неповнолітнього і так само не буде шкодити проходженню навчального процесу. Але от, а загалом на яких роботах забороняється так працевлаштовуватися підлітку? Згідно законодавства, яке зараз діє на даний час, підлітку заборонено працювати на важких роботах, небезпечних роботах, які завдають шкоди здоров'ю, шкідливих роботах, підземних роботах. Так само не допускається працевлаштування особи на роботу, яка пов'язана із переміщенням вантажів. І так само із шкідливими роботами є наказ Міністерства охорони здоров'я номер 46, який передбачає чітко перелік посад, на які не можуть прийматися особи, які не досягнули 18-річного віку, в деяких випадках особи з 17 років. Ну і зараз також хочеться поговорити про особливості роботи підлітків. Власне, який має бути робочий графік, скільки годин дозволено працювати підлітку і загалом, чи може навіть підліток неповнолітній мати відпустку, так? Саме коли він пішов працевлаштовуватися влітку. Згідно законодавства, підліток, який працює який має від 16 до 18 років, може працювати не більше 36 годин на тиждень. Якщо для дорослої особи встановлена норма 40 годин робочого часу, то для підлітка не більше 36. Якщо це підліток, який досягнув 15 років чи 14 років, то норма робочого часу для нього на тиждень не може перевищувати 24 години. В той же час, якщо підліток працює на час навчального періоду, то ця норма робочого часу скорочується вдвічі. Тобто особа від 16 до 18 років не може працювати більше, ніж 18 годин в тиждень, а особа від 14 років до 16 не більше, ніж 12 годин в тиждень. Так само, що стосується відпустки, то якщо законодавством для дорослої особи встановлено розмір чи тривалість відпустки не менше 24 календарних днів, то для неповнолітніх ця норма не менше 31 календарного дня. І так само неповнолітньому не обов'язково відпрацьовувати півроку на роботі для того, щоб отримати відпустку. За його бажанням, за його заявою, роботодавець має надати йому відпустку у зручний для нього час, навіть якщо це не пройшло ще півроку від часу його працевлаштування. А які документи потрібні для працевлаштування підлітка? Для працевлаштування підлітка, якщо це особа до 16 років, 14-15, це обов'язково має бути згода одного із батьків. Тому що укладений договір трудовий без такої згоди буде вважатися нечинним. Так само надається особі, яка хоче працевлаштуватися, паспорт громадянина України. Якщо паспорта немає, то свідоцтво про народження особи. Так само довідка про присвоєння ідентифікаційного коду платника податків. Так само, якщо вже є якийсь документ про освіту, також обов'язково надається довідка про медичний огляд, про стан здоров'я, оскільки для працевлаштування неповнолітніх обов'язковим є проходження медичного огляду і перевірка, чи за станом здоров'я особа може виконувати таку роботу. І в подальшому роботодавець, який приймає неповнолітню особу, має обов'язок до 21 року щорічно проводити забезпечувати проведення медичного огляду такого неповнолітнього працівника. Також от хочеться дуже дізнатися, от задали про батьків, має бути згода батьків на працевлаштування. От як оформляється ця згода батьків на працевлаштування от їхньої дитини?
Ну, законодавством не передбачена єдина форма, там, чи зразок такої згоди, це довільної форми, але обов'язково один з батьків вказує про те, що він надає згоду на працевлаштування своєї доньки чи сина, на які роботи, на виконання яких робіт. І крім того, якщо це інша особа, не батько, не мати, чи особа, яка має інше прізвище, вона має обов'язково долучати ксерокопію свого паспорта. І така заява зразу є підтвердженням особи неповнолітнього, якщо він не має ще паспорта, оскільки по свідоцтву можна однозначно не визначити особи підлітка. От якщо там дівчинка чи хлопчик, син чи дочка прийшли до батьків і сказали: мамо, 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 от вже завтра буду працевлаштовуватися офіціантом, от вже буду там оформляти якісь документи, щось там має підписувати, чи мають бути в тому випадку батьки, от саме зі своєю дитиною прийти там в той ресторан, в той заклад і бути під час прийняття їхньої дитини на роботу, під час там оформлення всіх документів і так далі. Ну, найперше, в інтересах дитини бажано. Законодавством не передбачена така процедура, але зважаючи особливо, якщо це перше місце роботи і це особи 14-15 років, то бажано присутність батьків. Це так само і добре для роботодавця. І ми своїм клієнтам, адвокатської об'єднання головки партнери, радимо, щоб в разі укладення таких договорів з неповнолітніми, щоб були батьки. Оскільки роботодавець має перше при прийнятті працівника на роботу ознайомити його, зокрема, із правилами внутрішнього трудового розпорядку, показати йому місце роботи, ознайомити із правилами охорони праці, протипожежної безпеки і під розписку довести ці дані. І якщо є присутні батьки, відповідно, і їм це доводиться до відома, щоб не виникало потім якихось непорозумінь, в тому числі при перевірці Держохорони праці, про те, що неповнолітній належним чином не був ознайомлений там про умови праці, там свої права, обов'язки. Тому для цього доцільно, щоб були батьки. Один із батьків присутній, і це також, можливо, також і заспокоїть батьків, і батьки зможуть краще розуміти, де дитина буде працювати, і як, чи не будуть порушуватися інтереси. І коли батьки знають, де дитина працевлаштовується, це дасть їм додаткові важелі впливу в разі порушення якихось прав неповнолітнього. Вони будуть знати, до кого звертатися. Але от що слід першочергово там знати батькам і тим самим підліткам, які працевлаштовуються так на підзаробіток, щоб не натрапити на шахраїв? Ну, зважаючи на те, яка ситуація з працевлаштуванням і можливі такі випадки, в першу чергу, на що треба звернути увагу батькам і підліткам, це роботодавець, якщо це поголошення, чи він насправді є, чи це там підприємство, чи фізична особа-підприємець, вони зареєстровані. Це можна дуже легко перевірити в тому самому інтернеті, в реєстрі фізичних і юридичних осіб громадських формувань. Так само, якщо на співбесіду запрошується особа і пропонується роботодавцям оплатити якесь стажування, навчання, це однозначно вже має насторожити. Також, якщо пропонують працевлаштування, але з випробувальним терміном, наприклад, то також слід відмовлятися, оскільки згідно законодавства для неповнолітніх не застосовується така процедура, як випробувальний термін. Так само, якщо співбесіда носить не індивідуальний характер, а, наприклад, багато людей, які претендують на одну посаду, це також має насторожити, оскільки працівник, якого роботодавець зацікавлений прийняти, здебільшого з ним проводиться індивідуальне співбесіда. Так само, якщо вимагається купівля якихось там товарів, які будуть продаватися там, чи оплата за працевлаштування, умовно кажучи, це також має насторожити і батька, і підлітка, оскільки це може містити ознаки шахрайської схеми. А як батьки можуть відстояти і захистити права своєї дитини от в разі їх порушення? Ну, стаття 199 Кодексу законів про працю передбачає, що для неповнолітніх, які мають 14-15 років, батьки можуть вимагати розірвання трудового договору у разі, якщо це шкодить їхньому здоров'ю, якщо це погано, негативно впливає на навчальний процес чи переривання навчального процесу. Так само, якщо є порушення прав, інтересів неповнолітнього, там невиплата заробітної плати чи інші якісь порушення, батьки можуть звернутися в Державну інспекцію з охорони праці
праці. І так само, якщо це пов'язано із незаконним звільненням, невиплатою заробітної плати, можна звертатися з захистом своїх прав до суду. Угу. Друзі, хочу вам сказати, якщо у вас виникають питання стосовно нашого ранкового ефіру, у вас зацікавила тема, так, то телефонуйте нам в студію. І я хочу ще поговорити про залучення дітей там до волонтерських організацій. Так, наприклад, якщо дитина от хоче бути волонтером от в притулку для тварин, так, от як там оформляються документи? Слід зазначити, що і при працевлаштуванні на роботу обов'язково має бути укладений письмовий трудовий договір. Uh-huh. Так само і при проведенні чи залученні дитини для якихось там волонтерських заходів, там, в тому числі доглядом за тваринами і тому подібне, має так само, ну, бажано укладення письмової форми договору на провадження волонтерської діяльності. Тут так само обов'язково згода батьків, і батьки пишуть заяви, також встановленого зразка немає, але в заяві батьки однозначно дають згоду на те, щоб дитина займалася волонтерською діяльністю там в певній організації. І також вони вказують супроводжуючого. Першу особу супроводжуючого і другу. Тому що волонтерська діяльність, вона специфічна, і там можуть бути всякі нештатні ситуації. І у зв'язку з тим батьки мають зазначити особу, яка в разі чого має право там захистити неповнолітнього там, чи вжити заходів щодо безпеки його життя та здоров'я. Угу. А от які є обмеження так щодо здійснення волонтерської діяльності підлітками? Чи є якісь от там обмеження? Є обмеження стосовно того, що підлітки не можуть залучатися до волонтерської роботи, яка пов'язана із допомогою Збройним силам при проведенні якихось там антитерористичних операцій, так само правоохоронним органам. Також підлітки не можуть залучатися до волонтерської роботи, пов'язаної із ліквідацією наслідків катастроф техногенного характеру. Також для ліквідації стихійних лих не можуть підлітки залучатися. Також для роботи в лікувальних закладах, там, хоспісах, тому що це може негативно сказатися і на здоров'ї, і на психіці, в тому числі неповнолітнього. То до таких видів волонтерської діяльності вони не залучаються, не можуть залучатися. І так само слід звернути увагу на те, що волонтерська діяльність будь-яка, вона може проводитися тільки в денні години. Як і заборонено залучення неповнолітніх до роботи в нічний час, а згідно законодавства це години від 22 до 6 ранку, це вважається робота в нічний час. Так само і волонтерська діяльність може бути суто тільки в денні години. Угу. То давайте підсумуємо, так, на кінець. Значить, підлітки неповнолітні, так, люди можуть працювати на роботі, можуть підзаробляти, так, в принципі, офіційно. От вони мають в день працювати найбільше 7 годин. Якщо це, напевно, що 16 років, до 16-17 років, то це, напевно, що найбільше 7 годин. А якщо десь до 14, наприклад, років? До 14 взагалі. Взагалі не можна. Все. Що, з 14, там, 14-15 років, там, годин, певно, 5, так? Так, з 14 років. І це, я кажу, має бути обов'язково легка робота, яка не шкодить здоров'ю, яка не перериває навчальний процес. І так само підлітки, на що треба звернути увагу, вони не можуть залучатися до роботи як в нічний час, як я сказала, так само це не може бути надурочна робота, понаднормова робота, угу, робота у вихідний день. Такі види роботи, залучення до них неповнолітніх, забороняються. А якщо підліток говорить собі, керівництво каже, а я хочу 8 годин працювати, я хочу 8, я не втомлююсь на цій роботі, що в цьому випадку робити? Роботодавець має обмежити, оскільки законодавство обмежує, і це пов'язано і зі станом здоров'я, і з молодим організмом, який тільки розвивається, і законодавець недаром обмежив тривалість годин робочого часу, і в такому випадку, якщо роботодавець залучить з неповнолітнього до такої роботи, це буде вважатися робота понаднормова, і він буде тоді нести відповідальність, передбачену трудовим законодавством. Це буде вважатися порушенням законодавства, прав та інтересів неповнолітнього, і батьки в такому випадку також можуть звертатися стосовно дій такого роботодавця. І ще слід зазначити, що може укладатися трудовий договір, це письмовий договір, і там передбачаються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством, а може укладатися цивільний
цивільно-правовий договір із неповнолітнім. Цивільно-правовий договір – це договір на виконання певної роботи, і він не несе цих наслідків і не має захисту, який передбачений Кодексом законів про працю. Оскільки цивільно-правовий договір – це договір, який укладається на виконання певної роботи, наприклад, там, роздати якісь флеєри, умовно кажучи, там, якусь кількість за певну грошову суму, то на такі відносини не поширюються норми Кодексу законів про працю, оскільки це цивільно-правові відносини, і однозначно ні батьки, ні повнолітні не може захистити в межах трудового законодавства в такому випадку свої права. Угу. Ну і, шановні батьки, якщо вам ваша дитина сказала завтра працевлаштовуйся на роботу, вона є неповнолітня, тому краще бути присутнім під час оформлення всіх документів, так, от на тій роботі, де буде працювати ваша дитина. Марія Панчук у прямому ефірі «Файний ранок», керівниця відділу абонентського обслуговування адвокатського об'єднання «Головки партнери», юристка. І сьогодні ми розібралися в темі, так, що мають знати батьки, насамперед, якщо їхні діти, підлітки, хочуть працевлаштуватися на роботу, хочуть підзаробити. Хочу вам дуже подякувати, побажати вам вдалого та хорошого дня.